Вимкнули світло і зупинився ліфт. У Нововолинську рятувальники визволяли жінку з немовлям. Інцидент трапився в одному з торгових центрів міста. У кабіні перебувала мама з 9-місячною дитиною. На місці події працювали працівники ДСНС. За допомогою аварійно-рятувального інструменту вони спільно з працівниками торгового центру допомогли мамі та дитині евакуюватися із заблокованого ліфта.